Вітаю, пане Михайле. Вітаю вас. Чому монотеатр все ж таки припинив своє існування? Ну, найперше, хочу зазначити, що монотеатр не припиняє свого функціонування і існування. Насправді, даним проєктом рішення припинено комунальне підприємство як форму господарювання монотеатру. А монотеатр залишається там, де він і був, і буде функціонувати за своїм призначенням, а саме основною метою є зберегти театральне мистецтво у формі монокультури, монотеатру, так як це було із часу заснування монотеатру геніальним актором, директором цього комунального підприємства Володимиром Петровичем Смотрителем. На жаль, так склалися обставини, що Володимир Смотритель вже не може очолювати даний театр, тому що він змушений поїхати за своїм сином, який навчається у Великій Британії і мусить бути поруч із ним. Проте те, що комунальне підприємство варто припинити, про це говорилося дуже багато років, але тільки завдяки неймовірно потужній харизмі Володимира Петровича це підприємство існувало до цих пір. Взагалі-то комунальні підприємства створюються з метою отримання прибутку, а дане комунальне підприємство було повністю дотаційним. Його повністю утримували з міського бюджету, воно не давало ніякого прибутку, тому врешті, коли Володимир Петрович прийшов перед циклом своїх вистав, мені вже тільки 70, сказав, що він просить його звільнити із посади директора КП, було прийнято рішення припинити діяльність цього підприємства, а самий монотеатр приєднати до міського будинку культури, створивши окремий структурний підрозділ «Монотеатр КУТ». Якщо виходити з вище сказаного, то все ж таки якась діяльність певної зміниться в монотеатрі. Звичайно. Тому що немає Володимира Петровича Смотрителя на посаді єдиного актора і керівника цього монотеатру, про що він і говорив у своїй моновиставі крайній, яку він давав у монотеатрі, як йому важко було впродовж цих років порозумітися між директором Смотрителем і актором Смотрителем. Проте я казав, що життя у монотеатрі продовжиться театральне, і ось вже 29 квітня там пройшла перша вистава аматорського театру «Дзеркало» міського будинку культури. «Історія з коробки» – це перша вистава, яка відбулася ось у постановці цього аматорського театру. Крім того, у цьому театрі буде працювати дитяча театральна студія міського будинку культури під керівництвом Марини Семенюк. В наших планах також залучити акторів театру Старицького до роботи на сцені монотеатру, тому що у театрі Старицького є така форма, такі малі театральні форми, в яких застосовуються до виконання, наприклад, лише три актори, і вони можуть показувати своє мистецтво на сцені монотеатру. А також окремі актори театру Старицького пробують себе у жанрі моновистави. Взагалі, камерна сцена монотеатру, вона відкрита для всіх. Це можуть бути різноманітні мистецькі події, презентації книг, дисків, творчі зустрічі із письменниками, поетами тощо. Врешті Володимир Петрович обіцяв вернутися. Цьогоріч він обіцяє провести розкуття на сцені монотеатру. На наступний рік буде 30 років міському фестивалю розкуття. Володимир Петрович залишається хмельничанином, як він сказав, у мене тут квартира, я тут планую жити. Тому ми сподіваємося, що ми ще побачимо і не один раз Смотрителя на сцені монотеатру КУТ. Але що буде от самим і приміщенням, бо там ж планували реконструкцію, правильно? Реконструкція була у планах кінотеатру, а монотеатр є частиною єдиного майнового комплексу. Проте зараз це питання на паузі, тому поки буде так, як є.
Ну і ще театр, хоч і є монотеатром одного актора, але штат працівників був досить великим. Їх як звільнятимуть чи все-таки перелаштовуватимуть якось? В зв'язку з припиненням комунального підприємства тепер це приміщення належить міському будинку культури, і ті люди, які необхідні для функціонування монотеатру, будуть звільнені, а потім прийняті на роботу відповідно у міський будинок культури.